Ходою на підтримку України у День Незалежності йшли українські біженці у Франції. Тривала піша акція 6 годин. І зараз ми долучаємо до ефіру Любов Наконечну, президентку Французько-Української асоціації «Весна-64», яка перебуває на півдні Франції, в місті По. Пані Любове, вітаю вас, слава Україні! Слава Україні! Отже, розкажіть нам, будь ласка, більше... Героям слава! А? Героям слава! Слава Україні! Так, і слава Україні, героям слава! Розкажіть більше нам про пішу ходу, яку організувала ваша французько-українська асоціація, яка була мета цієї акції, чи багато людей зголосилося взяти участь. Усі подробиці розповідайте, нам цікаво. Так, дуже дякую. Наша акція пройшла на підтримку загиблих воїнів, які поклали своє життя за незалежність України. Це було дуже важливим для нас, так що ми розуміємо, що День Незалежності – це не тільки свято, це також велика боротьба за незалежність України. Тому пройти 22 кілометри від міста По до Лурду – це було дуже важливо. І з нами йшли навіть ті жінки, які втратили своїх чоловіків, які була жінка, в якої чоловік загинув в Маріуполі під час свого виконання обов'язку, тому вона була дуже нам підтримкою в цій ході. Дівчата ніколи не проходили скільки кілометрів, але молодці, витримали. Були дівчата, які навіть при кінці в них були мозолі, але вони трималися. Була дівчина, яка навіть роздулася, каже, я роздуюся, але я дойду. Це дійсно без підготовки був великий такий в нас паркур. Але всі молодці, по дорозі нас підтримували французи, тому що ми йшли з нашим прапором. Автомобілі, які нас обганяли, також казали «Слава Україні» на французькій мові, звісно. Велосипедисти. Тобто це дуже важливо зробити таку увагу до України, що ми продовжуємо боритися за нашу незалежність. А ви кажете, що місцеві, що французи підтримували вас у цій ході. А скажіть, як загалом зараз ставлення у Франції до українських біженців? Воно переважно позитивне, чи, можливо, є якісь негативні моменти? Ставлення взагалі добре. Французи гарно ставляться до українських біженців. Можливо, вже третій рік війни, то набагато важче українським біженцям, тому що вони вже, як сказати, в усіх надія повернутися в Україну, але потрібно також тут продовжувати жити, тому багато хто вивчають французьку мову, вона також нелегко дається, багато хто оформляють документи на якісь навчання, щоб десь знайти роботу, тому це великий внесок кожного українця, щоб якось продовжувати жити. Багато мам із дітками, то їм потрібно постійно і займатися дітками, і шукати роботу, тому що у Франції зараз багато хто із українців не може знайти житла, потрібно обов'язково знайти роботу. Щоб знайти роботу, то потрібно мати трішки знання французької мови. Скажіть, а чи відчувається якийсь інформаційний вплив нашого ворога у Франції? Чи протидіяли, наприклад, росіяни от конкретно вашій акції? І взагалі, як себе там поводить Росія в інформаційному плані? Так, це взагалі з цим потрібно боротися, тому що в нас є такі проросійські організації, які постійно роблять більше таку інформаційну війну. Вони ведуть, вони постійно шукають такі теми, як, наприклад, були багато маніфестацій щодо сільського господарства в Україні, що сільське господарство в Україні заважить сільському господарству в Європейському Союзі. Вони шукають такі моменти, на які французи можуть одреагувати. То нам постійно з цим потрібно боротися. І дійсно, це така річ, яка
повинна бути на меті в кожного українця. Розповідати всім французам за Україну, давати навіть такі історичні за Україну правдиву історію, тому що дійсно ці проросійські, навіть сказати, я думаю, що багато хто з них навіть працює на їхню пропаганду, то в них постійно, що Україна це держава, яка не існувала. Дуже багато таких інформацій неправдивих. Тому навіть під час Дня Незалежності України, коли ми розмовляли з французами, то ми їм говорили, що це навіть друга незалежність України, тому що перша це була в 1918 році, потім були під впливом СССР. Тому ми дуже боремося з цим, і це важливо, це дуже важливо. От, власне, пані Львова, хотів спитати, чи є ця боротьба частиною діяльності вашої конкретної організації «Весна-64»? Які ще напрямки вашої роботи є? Розкажіть більше про свою організацію. Наша організація, вона працює в трьох напрямках. Вона працює в гуманітарній допомозі України. Ми вже змогли із командою весни відправити біля 40 тонн гуманітарної допомоги в Україну. Ми працюємо в Києві є асоціація армія волонтерів, у Вінниці міжнародний фонд по допомозі українцям. Також відправляємо всю гуманітарну допомогу, що можемо нашим хлопцям. Стараємося бути, що їм десь потрібно, то стараємося знаходити. Потім ми працюємо в підтримці тих людей, які приїхали, тому що їм також дуже важко. І третя галузь – це серце України, культура. І у нас дуже гарний колектив, Воля, співучий колектив. Дівчата зараз біля мене, але я думаю, що не зможемо всіх показати. Співаємо українські пісні. Також ярмарки з українськими ремеслами. Дуже багато з дівчат роблять вироби і потім на благодійних ярмарках, щоб зібрати кошти на допомозі Україні, віддають свої вироби на ці благодійні ярмарки, завдяки чому ми намагаємося допомогти Україні. Тобто, пані Любове, дуже дякую вам і за вашу роботу, і за це включення, і за цю акцію, яку ви провели. І дівчатам передавайте привіт. На жаль, у нас просто завершився ефірний час. Були дуже раді вас побачити. Це була Любов Наконечна, президентка Французько-Української асоціації «Весна-64». Вона включалася з півдня Франції, з міста По.